Переповнені баки, несвоєчасне вивезення сміття. Такі скарги лунають по всіх районах Дніпропетровська. Причина – несвоєчасне укладання договорів. Часто густо кидають свій непотріб у баки для побутових відходів і невеликі магазини розташовані на перших поверхах багатоповерхівок. За ініціативою депутата обласної ради Ігоря Циркіна провели перевірку порушників на одному з центральних проспектів міста. До рейду приєдналися і деталі. Проспект Гагаріна, 99. Центр міста – транспортна розв'язка. На червоній лінії традиційно купа всіляких крамниць. З єдиним запитанням, куди вони дівають сміття, екологи, представники управління з благоустрою та компанії-перевізника направляються у перші ліпші. У кондитерському магазині охоче демонструють договір з орендодавцем. А мій договір з орендодателем, який займається вивозом мусора. Договор аренды, где написано, что обязанности по вывозу мусора арендодатель берет на себя. Схожа ситуація і в магазині дверей, і у комп'ютерній крамниці. Договори у власників є, але або з житлово-будівельним кооперативом, або з орендодавцем. Нам предоставили договори з ЖСК, але вони не мають права заключати з ними договори. По закону з підприємцями, які ведуть тут діяльність, не мають права заключати договори. А тим часом мешканці Гагаріна, 99, пожинають плоди таких помилок. Не один рік вони вели війну з несумлінними сусідами з приватного сектору, які не укладали договори та скидали сміття в їх контейнери. Тепер готові відстоювати баки у магазинів. Проблемы как были, так и остались. Это и частный сектор, это и магазины, которые несут сюда. Мы установили 3 контейнера во дворе этого дома только для населения. Корінь проблеми – несумлінність або помилки з боку власників магазинів, плюс недоліки в роботі перевізників, каже депутат обласної ради Ігор Циркін. І така ситуація, на жаль, майже типова. Ми виробимо однозначно ту систему, яка буде дозволяти, якщо люди платять гроші, щоб вони платили туди, куди положено, їх обслуговувала та компанія, яка має право, яка була довірена обслуговувати ту чи іншу територію міста Дніпропетровська. Наша задача – зробити, щоб міст був чистий. Магазини мають укладати договори на вивезення сміття тільки з компанією-перевізником напряму. Порушників зобов'язали виправити помилки. Строк – кілька днів. Якщо ні, каратимуть гривнею. Штраф для підприємців – 850 гривень мінімум, 1700 гривень максимум. Ірина Долгопола, Павло Загорнян. Деталі.